покращити умови життя запоріжців можна за допомогою цілої низки міських та депутатських програм, спрямованих на багатоквартирні будинки. У Шевченківському районі зроблений чималий об'єм роботи. Детальніше про те, як не прогавити свій шанс покращити житлові умови, розповість наша уважна Маргарита Компанієць. Депутати-моторівці продовжують системно відновлювати запорізький житловий фонд. В результаті роботи на окрузі Сергія Лоцмана відремонтували більшу частину внутрішньоквартальних доріг і тротуарів, встановили декілька дитячих майданчиків та замінили сотні метрів комунікацій. Комфортный город начинается прежде всего с комфортных подъездов, с комфортных дворов. И создать этот комфорт, этот уют способны только сами жильцы. В городе сегодня работает ряд программ, которые помогают решить этот вопрос. Но прежде всего должна быть инициатива, желание самих жильцов. І це бажання є, але грошей немає. Тому мешканці багатоквартирного будинку за адресою вулиця Брюлова, 13, звернулися до депутата і отримали 25 новеньких вікон, що вже зберігають тепло і заощаджують людям кошти. В доме очень много проблем было, очень много проблем уже сейчас решили. И спасибо от поддержки депутата нашего округа. Окрім цього, тут упорядкували і територію. А у сусідньому дворі по вулиці Брюлова, 11, мешкає чимало дітей. Тож ініціативні батьки власноруч намагалися збудувати їм гральний майданчик. Сергій Лоцман також не стояв осторонь і доклав зусиль для реалізації дитячої мрії. Хорошая, красивая, спортивная, красивая, одноцветная. Да. А что вы делаете на площадке? Играем, поднимаемся, собираем орехи. Тим часом мешканців будинку по вулиці Оборонній, 64, турбувала зруйнована відмостка. Після звернення до Сергія Лоцмана, окрім ремонту покриття вздовж будинку, тут ще й кронували дерева і вивезли купу сміття. Мы надеемся, что он и дальше будет нам помогать. Проблем полно. Их, как говорится, мы только начали работу в этом направлении. Но уже сегодня видно, как преобразовываются и наши дворы, и наш район, и наш город в целом. Депутати-моторівці говорять, намагаються допомогти всім, хто цього потребує, і ефективно використати кожну копійку зі своїх фондів.